Shadows play a trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately I... Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні ми будемо готувати мої дрони. Самі смачні, тому що мої. Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтесь. Я розповідаю про свої рецепти, і якщо мені щось подобається, я також вам їх покажу. Я прислухаюся до вас, друзі мої. Мені написали скатертинку. Дякую вам. Зробила собі скатертинку, пошила, захотілося пошити. І зробила собі фартушок, і ось такий у мене тепер імідж. А зараз дрони. І для цього нам треба буде 400 грам підготовленої картоплі, один зубок часнику, 100 грам муки, сіль у нас буде за смаком і сир голландський твердий. Насамперед нам треба потерти картоплю, і картоплю ми трем на отакій терці. Всі інші не підійдуть, там буде зовсім інший смак. Якщо ми візьмемо тертушку отаку, буде зовсім інший смак. Таку також. Це підходить більше для часнику, і часник ми будемо терти такою. Тому беремо тертушку дрібну, ось таку. На всі інші тертушки смак буде зовсім інший. Самі смачні – це ті, які труться саме на отаку. І ось така виходить у нас маса. Хочу сказати, що в дитинстві дуже любила я, коли мама готує дрони, але оця процедура натирання картоплі припадала нам. І тому це дуже така неприємна справа, качаються руки, можна подивитись по-іншому, руки качаються, але ще ніхто не придумав замінити оцю саме тертушку. Є різні, є всякі механізовані, а саме оце є, немає ніде. Оце її ще не придумали. І ось вийшло чудові дрони. Зараз у нас будуть, саме получаються, виходять чудові деруни саме з отакої маси. І дуже смачно мені подобається робити яблуко-морковне пюре також на цій тертушці. І так у нас 400 грам підготовленої картопляної маси, потертої на деруни. Добавляємо сіль за смаком, сюди піде на 400 грам десь пів чайної ложки солі. І 100 грам муки. Муки не повинно бути багато, тому що дрони будуть несмачні тоді. Все чудово перемішуємо, все до однорідної маси. І наша маса на дрони готова. Далі все просто і швидко. І головне, що смачно. Перемішали так, щоб ніде не було комочків, щоб маса у нас була однорідна. Вона трішечки побіліла. Тепер підготуємо наш сир.
ріжемо соломкою. Можна сказати, що це соломка кубики. Ось такими шматочками. Далі смажимо на розігріту сковорідку. Наливаємо олію. Олія у нас піде також десь грам 100. Олія у нас тільки для смаження. І далі викладаємо нашу масу. Поклали на сковорідку. Тут зробили невелику дірочку. Поклали сюди сир. Так? І зверху приклали знову нашою масою. І ось такий у нас дурнець виходить. Знову слідуючий, так, наш сир, і зверху знову пішла маса. І так всі, слідуючий, сир і масою закрили. Так, щоб наш сир не розтікався. Він буде розтікатися потім, коли ми посмажимо наші дирони. Сир і масло. Головне, коли кладемо сир, потім зверху накриваємо знову нашою масою, гарно його запаковувати, щоб сир не витікав на сковорідку. Поклали слідуючий і гарно тут затрамбували його. Так. Сковорідка гарно розігріта, і тому тут у нас іще залишилося трішки. Сюди можна маленький шматочок укласти і закриваємо. І ще залишили і наверх. Все є, залишаємо підсмажуватися до такої карамельної скоринки. Так воно підсмажується. Бачите, там де. І такі. Вже ми бачимо, що скоро ми їх будемо перевертати. Ось тут побачили, вже є трішечки жовтого. Пробуємо. Перевернули. Ось такі вони повинні бути у нас чудові, красиві карамельні. Навіть можна так перевернути. Вони тверді, чудові і гарно перевертаються. Закінчик хватаю і перевернути. Все, нам ще чуть трішечки. І далі покажу. Далі, що я роблю, я підготувала кастрюльку, в якій буду трішечки протушкувати. Трошечки протушкую. Сюди беру, мені потрібно буде грам 20 масла. На дно кладу вершкове масло. Ось таким чином дно застеляю маслом і далі викладаємо наші
підсмажені, чудові, красиві деруни. Ось такі вони у нас красиві і будуть смачні. І тепер підготуємо часник. Часник трем на оцій картошці. Тут у нас ось така чудова, сюди буде падати наш часник. Тут він вже виходить у нас трішечки соломкою, тоненькою соломкою. І посипаємо наші вже підготовлені дурни. Ось стільки часнику. Розподіляємо його по нашим дурнам. Трішечки сюди, трішечки по всім, щоб було більш-менш розподілено. Нам саме головне, щоб вони дали небагато такого запаху і смаку. Все. Закриваємо. І ставимо на маленький вогонь. На ось такий. Подаємо зі сметаною. Ось таке чудове блюдо. Смакуйте з задоволенням. Готуйте з задоволенням. Смакуйте з задоволенням. Приємно. З мене рецепт. З вас лайк. І коментар. Скуштуємо. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately.